Хочеш солодкої води – плати більше. Мексика запроваджує податок на колу, фанту, спрайт та інші газовані напої. Нація стрімко гладшає і вже наздоганяє американців. 70% мексиканців не можуть скинути зайвих кілограмів і переважно через надмірне споживання цукру, якого багато і в газованих напоях. 163 літри на рік п'є середньостатистичний житель Мексики. І тепер це влетить йому в копієчку. Думки щодо доречності податку, звісно, розділилися. Проти виступають виробники напоїв, а от лікарі обома руками за. Неможливо визначити вирішальний фактор, чому певний продукт приводить до ожиріння. Тому, я вважаю, немає підстав запроваджувати цей податок. Неважко пов'язати ожиріння в країні зі споживанням солодкої газованої води. Воно у нас дуже високе. До того ж, викликає залежність.